Миколаївщини продовжує для вас свою роботу. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. Поліція продовжує розшукувати чоловіка, який зґвалтував неповнолітню. У Миколаєві стартувала нова медична програма боротьби із гепатитом С. Весь гарнізон Миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні 12-річної дівчини. Вчора близько 15-ї години до поліції надійшло повідомлення про вчинення насильницьких дій щодо малолітньої мешканки Заводського району Миколаєва. Нападник напав на дівчину у ліфті багатоповерхівки. За словами дівчинки, незнайомець зайшов у ліфт за нею. Коли ліфт почав рухатись, чоловік натиснув стоп. Наразі призначено ряд відповідних експертиз, з дитиною працюють психологи, зроблений фоторобот, розшукується підозрюваний. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Гарнізон Миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка за фотороботом. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм та чорне взуття. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 23 жовтня, Міжнародна незалежна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» почала реалізовувати другу частину проєкту з лікування гепатиту С у Миколаївській області. Разом із фахівцями Миколаївського обласного наркологічного диспансеру лікарі без кордонів безкоштовно діагностуватимуть та лікуватимуть гепатит С у 150 людей, які знаходяться на опіоїдній замісній терапії, аби подолати наркологічну залежність. Робота починається вже наступного тижня і планується пролікувати 150 пацієнтів, яких буде розділено на дві частини. Першу частину, що складається із 75 пацієнтів, лікувати почнуть вже наступного тижня. Другу частину, яка складатиметься ще із 75 пацієнтів, їх лікування буде здійснюватися з 2019 року. Типова тривалість лікування складається 12 тижнів. Проте деяким пацієнтам необхідно буде проходити лікування протягом 24 тижнів. Також хочу додати, що перш ніж пацієнти зможуть пройти через аналіз, для визначення, чи вилікувались вони, їм потрібно буде почекати 3 місяці. Діагностичні та лабораторні матеріали, а також медикаменти для лікування пацієнтів були придбані за рахунок організації «Лікарі без кордонів». Перша частина програми почалась 28 листопада минулого року в Центрі паліативної допомоги. На сьогоднішній день у нас оптимістичні результати, дуже високий рівень сприйняття, а також всі пацієнти дуже задоволені доглядом, який ми надали. З тих пацієнтів, які були протестовані, 142 із 143 було виліковано. Ну і взагалі ми ж повинні розуміти, що наркохворі є одною з соціальних причин розповсюдження як ВІЧ, так і гепатиту С. Якщо ми будемо лікувати причину, а саме тих, хто розпространяє гепатит С, то, мабуть, ми зробимо великий шаг тому, щоб вилікувати і наслідки. Да? Взагалі наявність гепатиту С серед населення України. Вікторія Кличко працює лікарем-наркологом в Миколаївському обласному наркологічному диспансері. Вона працюватиме із пацієнтами. Були трьохдневні такі. Були триденні ознайомчі курси. Ми продивилися всю документацію, котра необхідна, який буде практично маршрут пацієнтів. Повністю обговорили, аби це було максимально зручно і пацієнту, і нам, і команді МСФ. Тобто це забір крові, це консультація, це призначення лікування, це отримання аналізів, подальше коригування лікування і так далі. Євгенія Голубова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У середу 24 жовтня військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти на честь виходу із зони проведення операції об'єднаних сил пройдуть маршем проспектом Героїв України. Про це повідомили у корпусі морської піхоти. За наявною інформацією, у 9-й годині ранку військовослужбовці зберуться біля військової частини у районі Тернівського кільця. Звідти пішки вирушать до меморіалу героям-альшанцям на вулиці Адміральська. Об 11:00 біля меморіалу відбудеться панихида за загиблими у зоні проведення бойових дій морських піхотинців.
Нагадаємо, 36-та бригада морської піхоти сформована у 2015 році на базі військових частин, виведених з окупованого російськими військами півострова Крим. 36-ї окремої бригади берегової оборони 1-го і 501-го окремих батальйонів морської піхоти. З перших днів антитерористичної операції бійці бригади беруть участь у бойових діях на Маріупольському напрямку. Вперше за цей час бригада у повному складі виведена із зони проведення бойових дій. «25 жовтня муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграє свій п'ятий матч сезону 2018-2019 української суперліги. Підопічні Віталія Чернія на виїзді протистоятимуть «Динамо Одесі». Після двох стартових поразок «Корабели» перемогли «Авантаж Політехнік» та «Дніпро» і перебувають на шостій позиції турнірної таблиці. Господарі посідають четверту сходинку. Одесити також зіграли 4 матчі, 3 з яких завершили на свою користь. Нагадаємо, минулого сезону у 4 матчах регулярної першості тричі перемагали одесити, зокрема в обох матчах на власному паркеті. І миколаївці палять опале листя попри заборони і загрози не тільки власному здоров'ю, а й гаманцю. Тож, чим шкідливе спалювати листя та чи можливо переконати містян не робити цього, або потрібно лише карати? Про це сьогодні ведуча програми «Тема дня» Тетяна Мілякіна говоритиме з фізіопульмонологом Наталею Кльоц та заступником голови адміністрації Заводського району міста Дмитром Лісовським. Початок прямого ефіру о 19:20, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.